Якщо ви хочете розслабитись і відпочити, це відео вам точно не допоможе. Тому що зараз тема одна, тема важка і дуже важлива – Азовсталь. У цьому випуску я вам розповім про футбольного вболівальника, який спокійно жив до 2014 року. А сьогодні він є чи не головним символом цієї війни. Ми тримаємо не просто місто, а справжній символ свободи. Ось ми йдем у бою життєвому, тверді міцні, не зламні, як гранит, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Це відео важко дивитися без сліз, без кому в горлі і величезного почуття гордості за наших українських військових. Цими кіборгами командує людина, яку прекрасно знають у фанатській тусовці. Денис Прокопенко на прізвисько Редіс до 2014 року стабільно відвідував матч «Динамо». Він був в угрупуванні «Альбатрос», але війна усе дуже швидко поміняла. Майже усі учасники цього угрупування з перших днів повномасштабного вторгнення пішли захищати Україну, а дехто це робить ще з 2014 року. Познайомились з років 13. Ходили на футбол разом, були в одному колективі «Альбатрос». У 14-му році почалась війна, ми разом пішли на війну. І вже цим менше цікавились, тому що були справи інші, і для країни потрібно було віддавати щось інше. Футбольні люди могли бачити Редіса 5 років тому. Був великий скандал, коли «Динамо» не хотіло їхати до Маріуполя, боялося там грати. І Редіс був одним з тих військових, який був готовий гарантувати безпеку проведення поєдинку. Проведення таких заходів, як футбольний матч у місті, це дійсно є свято. Полк Азов готовий докласти максимальну кількість зусиль для забезпечення безпеки проведення матчу ФК «Маріуполь» «Динамо» Київ на цих вихідних. Спорт має розвиватися і жити в цьому місті. Денис Прокопенко – це унікальна людина в історії української військової справи, тому що йому лише 30 років. Колишній футбольний вболівальник не мав жодної військової освіти. Але це ж ніяк не завадило йому стати наймолодшим командиром в історії полку Азов. На той момент йому було 26 років. У військо Редіс прийшов як звичайний гранатометчик, але з дуже цікавою освітою. Він лінгвіст, який прекрасно знає англійську та німецькі мови. Особисто я з ним спілкувався не дуже багато, але оскільки ми служили в одному підрозділі, то доводилося його бачити на офіційних церемоніях, коли там були в нас збори усього полку. І кожен раз, коли бачиш ось цю людину, з'являється теж таке певною мірою натхнення і розуміння того, що ось ця людина на своєму місці. Тому що це командир від природи. Напевно, люди, які його бачили вживу, бачили, що в нього, по-перше, його фізична зовнішність, вона відповідає його внутрішній. Це така людина, 2 метри заввишки, яка завжди зібрана, завжди зосереджена. І усі, хто дивляться на Редіса, в принципі, розуміють, що ось це командир, це людина, якій потрібно бути командиром. І так воно і є. З того, що я чув від хлопців з його підрозділу, то це відповідало так само його внутрішньому світу, що він підтримував залізний порядок у себе. Це завжди приділялася велика увага спорту і тому, чи відповідають бійці певному рівню, який необхідний для того, щоб ефективно виконувати бойові завдання. Люди, які з ним служили, хотіли бути під його командуванням, тому що можна бути під чиїмось командуванням, але не хотіти цього. Але в його випадку це зовсім було не так. Усі люди, які з Редісом мали певний контакт, вони розуміли, що людина на своєму місці – це справді командир, і бути в його підрозділі – це честь, і з таким командиром ми не пропадемо. Він береже своїх бійців, його дуже добре відношення, його відношення не як командиру, а як старшого товариша. Він не як там інші командири зверху команди, він завжди з ними. Друзі, не забудьте вподобати це відео, обов'язково його прокоментувати. Таким чином цей відеоматеріал побачить якомога більше глядачів. Будемо пресингувати нашого ворога не лише на футбольному полі.
Ще про Редіса ви могли почути у 2019 році на врученні ордену Богдана Хмельницького. Редіс підійшов до Володимира Зеленського, але не віддав йому честь. На це звернули увагу українські журналісти. В Азові тоді Демар заперечили і сказали, що стройовий статут так зобов'язує віддавати честь, але не цивільному, а військовослужбовцю. Зараз це вже не має ніякого значення, але це показує те, що в Редіса є характер, є власна думка, і протягом цього відео ми в цьому не раз пересвідчимося. Загалом азовці доволі часто показують своє невдоволення владою. Так було у 18-му році, коли один із ветеранів Азов тут уже показово не потиснув руку Петру Порошенко. В одному з інтерв'ю Денис Прокопенко зізнався, що для нього ця війна фактично ось таке продовження історії, тому що він потомок Карела, його дід воював проти росіян у зимовій війні 39-го та 40-х років. Таке відчуття, що я продовжив ту саму війну, але на іншій ділянці фронту. Війну проти окупаційного режиму Кремля. А поки ми не перейшли до основної частини, друзі, не забувайте, що потрібно продовжувати допомагати українській армії. Якщо у вас зараз все спокійно, тихо, не чути вибухів, це круто, це чудово, але перемога ще не за нами. Тому допомагайте хоча б фінансово. Так роблять наші друзі компанія Favbet. З кожного депозиту відсоток іде на українську армію. Так потрібно робити. Подумай про найкращий матч у житті. Ти можеш забути усі небезпечні моменти. Але не ті фінальні секунди, які, здається, тривали вічність. Favbet. Будь всередині гри. Денис Прокопенко інколи критикує українську владу. Я йому чомусь довіряю на усі 100%. Навряд чи буде обманювати людина, яка щосекунди ризикує своїм життям. Основна претензія була у нього, чому взагалі сталася ось ця блокада Маріуполя. Якби війська, які там знаходилися, стійко тримали оборону, вгризалися в землю та билися з противником, не давали б йому просто так заходити у міста, була б зовсім інша картина. Справа в тому, що противника потрібно було знищувати ще на перешийку при виході з Криму під Генічеськом. У тому районі противник був вкрай обмежений у маневрі та мав лише єдиний маршрут висування. Редіс точно знає, про що говорить. 100% цю тему ще будуть підіймати після нашої перемоги. А поки ви, дехто з вас, чи досі мліє від прогнозів Арестовича, Денис Прокопенко та людина, яка теж ще наприкінці 21-го року спрогнозувала повномасштабне вторгнення Росії. Повномасштабний наступ. І звертаю увагу, що він відбудеться, скоріш за все, не зі сторони операції об'єднаних сил, а по найкоротшому шляху, по напрямку Брянськ-Київ. До Києва від кордону по Чернігівській області менше 200 кілометрів. І це буде найближчий шлях для того, щоб заволодіти нашою столицею і примусити владу до подальшої капітуляції. Азовсталь – це реальне пекло на землі, про яке важко, але потрібно говорити. Там дуже багато не лише українських військових, а вчорашніх уболівальників, з якими ви швидше всього могли перетинатися на трибунах. У нас є хлопці, які захищали Київ з фанатського руху, і зараз вони теж на Азовсталі. Тобто їх туди перекинули вже, наскільки я розумію, гелікоптерами, я не знаю точно деталей. Редіс та військові прекрасно знали, на що вони йдуть, який це великий ризик. З іншого боку, вони розуміють, що дадуть Україні час. Дадуть цивільним і військовим зорієнтуватися у ситуації, перегрупуватися і з гордістю зустріти ворога. Ми абсолютно свідомо пішли у цей котел, розуміючи, що згідно з планом оборони потрібно буде вести кругову оборону в місті. І воно, власне, так і сталося. Аж на 49-й день оборони азовці об'єдналися із морпіхами. Щоправда, морпіхи дісталися до Азовсталі, на жаль, не у повному складі. Частина з них вирішила прориватися у бік фронту і таким чином потрапили у полон до росіян. Вчора ми об'єднілися з достойними бойцями із батальйону морської піхоти. Настоящими воинами, героями, которые остались верные присяге, верные украинскому народу и дальше продолжают оборонять с нами город. Это настоящие мужчины, которые выбрали путь войны. Не делайте героев из дезертиров и бойцов, которые добровольно сдались в плен. Они выбрали путь позора, и ни в коем случае этих людей героизировать не стоит. Ще кілька кадрів, аби ви краще розуміли, що таке зараз бути на Азовсталі. Покажи, какую крутую... Крутую комнату сделали вы с вашим боевым товарищем. Вот это реально, я думаю, интересно всем. Ну, во-первых, конечно, здесь испытание опасно для жизни, это точно.
Блин, ну... Это шоу, короче, я бы... хату на прокачку. Вы понимаете, это тупо в полевых максимально... Даже не полевые, а черт пойми какие условия. С деревьях каких-то этих, блин, как их, дверей и всего прочего. Сделать вот такую классную комнату. Стефания, маму, маму, Стефания, розквітає поле, а вона сивіє. Взагалі, що таке Азовсталь? Це величезний металургійний комбінат. Загальна площа території заводу близько 11 квадратних кілометрів. Це фактично окреме місто в місті. 11 квадратних кілометрів – це десь як 2 Гостомеля. Пам'ятаємо Гостомель і як там довго борсилися всі російські свинюки. Нелюдська ситуація у них зараз, дуже тяжко їм, але вони тримаються, борються кожен день, перемагають в маленьких якихось боях, дістають собі трофеї, з якими потім вони воюють. Географічно Азовсталь має дуже вигідне положення, вона з трьох боків оточена водою, з одного боку річкою, з двох інших морем. Там знаходиться порядку 41 цеху, 80 величезних приміщень, тунелі під землею протяжністю 24 кілометри, 36 бомбосховищ, де можуть перебувати 12 тисяч людей. Наступного року Азовсталі мало би бути 90 років, свого часу її вже знищували фашисти, зараз рашисти діють точно таким чином. Ще раніше Зеленський говорив про те, що військовим він дав можливість, дав команду, дозвіл покинути Азовсталь, покинути Маріуполь, але Редіс та його побратими сказали, що ні, вони будуть захищати місто до останнього. Хоча ще 31 березня Редіс говорив про те, що часто доводиться голодувати і військові інколи змушені пити технічну воду з труб. Вчора з'явилася інформація про евакуацію командування полку Азов. Командир на поле бою заходить першим і виходить останнім. Кидати своїх підлеглих на полі бою характерно російським командирам, які не вважають своїх підлеглих за людей. Ворог біситься від неможливості захопити Маріуполь, тому приписує собі вигадані перемоги. Не поширюйте неправдиву інформацію, командування полку і весь наявний особовий склад боронить місто і робить все можливе і неможливе, аби Маріуполь лишився українським. Слава Україні! Звісно, це може здатися дуже непростим рішенням, але я розумію, що для хлопців туди це було єдиним рішенням, єдиним правильним рішенням. Тому що Азов усі ці роки – це захисники саме міста Маріуполь. І відповідно в якийсь момент, коли якраз таки загроза досягла свого піку, просто взяти і сказати, мовляв, ні, ми не будемо більше обороняти місто, нехай його забирають, а ми собі підемо у безпеку, то це не було якесь рішення, яке в принципі розглядалося, а навіть якщо б розглядалося, то це не було таким рішенням, яке в принципі можна було б прийняти і на яке б погодилося. Тому, в принципі, я розумію тих, хто дав таку відповідь. Ситуація ще більше ускладнилася, коли росіяни почали штурмувати тунелі Азовсталі. Просто подивіться на ось цього покидька. Це людина, яка працювала на заводі електриком і почала допомагати ворогу. Його дії вже прокоментував директор Азовсталі. Вчора в російських ЗМІ вийшли матеріали, де колишній співробітник нашого підприємства Олександр Чупрін розповідає пресі про нібито тунелі медкомбінату Азовсталь. Ця людина має вкрай обмежені знання про структуру підприємства і говорить про банальний підземний пішохідний перехід, який веде до одного з підрозділів. 8 травня евакуювали уже всіх цивільних, і мене дуже здивували ось ці фото, на яких військові важко поранені. І здивувало, тому що весь цей час вони просили не за себе, вони просили перш за все за цивільних. Так воно має бути, але дивлячись на ці фото, розумієш, у яких нелюдських умовах перебувають військові України. Маріупольський гарнізон вже 70-й день сам на сам протистоїть переважаючим силам противника. З 25 квітня ми тримаємо кругову оборону на заводі «Азовсталь». Вже другий день, як противник прорвався на територію заводу, йдуть важкі кровопролитні бої. Я пишаюся своїми солдатами, які прикладають надлюдські зусилля, щоб стримувати натиск противника. Я дякую всьому світу за колосальну підтримку гарнізону Маріуполь. Наші солдати на це заслуговують. Ситуація вкрай складна, але не дивлячись ні на що, ми продовжуємо виконувати наказ тримати оборону. Здається, ніби я опинився в якомусь пекельному реаліті-шоу, де ми, військові, боремося за життя, використовуємо кожен шанс для порятунку, а весь світ
просто спостерігає цікавий сюжет. Такі сценарії використовують у фільмах та серіалах. Різниця лише в тому, що це не фільм, а ми не вигадані персонажі. Це реальне життя. А поки я робив це відео, надії стало трошки більше. Частину військових, у тому числі тяжко поранених, евакуювали, але поки що на територію ДНР. Їх мають обміняти. Можливо, саме тому війна – це мистецтво, а не наука. Коли ти виконав поставлену задачу та зберіг максимальну кількість особового складу. 16 травня з Азовсталі до медичного закладу в Новоазовську евакуйовано 53 важко поранених для надання медичної допомоги. Ще 211 осіб через гуманітарний коридор були доставлені в Оленівку. Для подальшого повернення їх додому буде здійснено процедуру обміну. Щодо оборонців, які все ще залишаються на території Азовсталі, спільними зусиллями вищеназваних відомств проводяться заходи з порятунку. 83 дні наші військові на чолі з Редісом знаходяться у пеклі і залишають Маріуполь українським. Віримо, що процес обміну запущений. Друзі, якщо це відео вам сподобалося, не забудьте його уподобати, по можливості поширити, та й взагалі поширюйте будь-яку інформацію, яку пов'язують із Азовсталлю. Зараз це дуже важливо. Важливо те, аби наші українські герої були не лише в книгах, вони там 100% вже будуть, а й живими повернулися додому. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Ось ми йдем у бою життєвому, тверді міцні, не зламні як гранит, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.